Проведення реформ, боротьба з корупцією, приведення законодавства у відповідність до європейських вимог. Це домашнє завдання, яке Україна має виконати для вступу до Європейського Союзу. Які ж задачі ставлять перед нами партнери? Про це зараз поговоримо з Денисом Масловим, головою Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Отже, заява президента Європейської ради Шарля Мішеля в інтерв'ю «Шпігель» про те, що Україна може стати членом ЄС у 2030 році. Чому саме ця дата? Чому 30-й рік? Що не дозволяє, наприклад, вступити в Євросоюз раніше? Справа дійсно тільки в реформах? Ну, перш за все, я хотів би висловити співчуття жертвам, родинам, близьким загиблих сьогодні в Куп'янському районі на Харківщині. Всім, хто постраждав, чергове свідчення злочинної кремлівської влади, їх режимів, вони воюють з цивільним населенням, з дітьми, жінками, несуть руйнацію, хаос. Ми ніколи не повернемось до того минулого, в якому вони впливали на нашу політику. Тепер щодо вашого запитання. Ну, насправді, Шарль Мішель, якщо подивитись інтерв'ю Шпіглю, який він давав, він говорив, що не в 2030 році, а до 2030 року. І саме про це він говорив, що його бажання, що Україна може досягти цього набагато раніше. Ба більше того, він сказав, що це має бути домашнє завдання для обох сторін. Для України це питання втілення реформ і боротьба з корупцією, а для Європейського Союзу це вирішення питання про спільні рішення і спільні цінності, про спільні прагнення. Ну, якщо простіше сказати, Шарль Мішель у своєму інтерв'ю зазначив, що якраз вступ України в Європейський Союз – це напряму, пряма його цитата, це інтерес самого Європейського Союзу. Це посилення геополітичної ролі Європейського Союзу. І це надзвичайно важливо, що у серйозних європейських політиків, чиновників, у очільника Європейської ради змінюються наративи, повністю змінюються. Що вони тепер розцінюють вступ України в Європейський Союз як посилення самого Європейського Союзу. Тобто це потрібно не тільки Україні, це тепер потрібно і самому Європейському Союзу. І це надзвичайно важливо. Пане Денисе, але так, безумовно, погоджуюся з вами, але це ж не знімає умов, правда, які нам висувають. І от якщо говорити конкретно про задачі, які має виконати безпосередньо, ну, наприклад, парламент, ухвалення яких рішень першочергове, а з чим, ну, скажімо так, наші партнери готові почекати? Ну, давайте так. Перш за все, ми мали 7 рекомендацій Європейської комісії для відкриття перемовного процесу. Маємо досить позитивний результат, який в жовтні буде оцінений Європейською комісією, і до кінця цього року ми відкриємо, я впевнений, перемовний процес з Європейським Союзом. Що стосується реформ, які необхідно втілити, тут варто зазначити, що президенту України було презентовано концепт посилення стійкості демократії в Україні. Там зазначений рамковий документ, які реформи необхідно втілити. Ми маємо рекомендації від наших міжнародних партнерів. І маючи цей концепт, маючи рекомендації наших міжнародних партнерів, уряд оголосив про початок розробки дорожньої карти реформ до 2027 року. І відповідно всі і рекомендації, і наше українське бачення – буде втілено в дорожній карті реформ. Що стосується самих реформ? Звичайно, що це в першу чергу верховенство права. Це судова реформа, це той напрямок, за який відповідає мій комітет в парламенті, комітет з питань правової політики, який я очолю. Це, звичайно, антикорупційні реформи. Це питання енергетики реформування. Це реформування конкурентного середовища. Для того, щоб був відкритий ринок і були конкретні конкурентне середовище, де мають однакові можливості і національні суб'єкти, і міжнародні суб'єкти, інвестори, для того, щоб не було корупційного і олігархічного впливу.
В цій частині, ну, якщо говорити про частину, яка стосується судової реформи, я можу сказати, що ми вже маємо досить позитивні оцінки. І ті 7 рекомендацій, дві з яких, перші до того ж, дві з яких стосувалися саме судової реформи, це зміна процедур добору на посаду суддів Конституційного суду і запис двох вищих органів судового врядування, Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, ми втілили. І зараз проходить пленарне засідання Венеційської комісії. Венеційська комісія видасть свій звіт щодо виконання нами цих умов. Я знаю, що він абсолютно позитивний для України. Тому в галузі судової реформи ми рухаємось досить швидко і досить серйозно. Тут у нас немає якихось проблем. Абсолютно. А скажіть, будь ласка, а чи існують якісь, ну, скажімо так, спірні чи складні моменти, ну, наприклад, які можуть там суттєво вплинути на життя українців, а які дадуться Україні непросто? Я думаю, що здебільшого, ви знаєте, ми насправді так багато вже зробили. Можливо, не все доходить, знаєте, вже результати цих реформ, вони не миттєві, і люди їх не відчувають миттєво після прийняття законодавчих актів, але ми дуже багато зробили. І в галузі антикорупційної реформи, і декларування. У нас досить сильні антикорупційні інституції, і одне з найсуворіших антикорупційних законодавств, мабуть, у всьому світі, та, ну, точно набагато серйозніше, ніж в цьому Європейському Союзі. Я думаю, що після відкриття нами перемовного процесу складними будуть питання економічні, в першу чергу. Бо на шляху до вступу в Європейський Союз ми не маємо забувати про наші підприємства, розвиток нашої економіки і, відповідно, узгоджуючи технічні регламенти з вимогами Європейського Союзу, все ж таки маємо відстоювати своїх національних виробників, свій національний бізнес для того, щоб він був конкурентоздатним на європейському середовищі. Я думаю, що тут нам доведеться досить серйозно попрацювати і провести ще багато-багато днів, годин в перемовинах і в узгодженні для того, щоб відстояти нашу українську позицію. У цій частині, я думаю, що у нас ще будуть дискусії. Але, щоб розуміли, ключові реформи, такі як судова реформа, як антикорупційна реформа, як боротьба з впливом олігархів, все, що стосується антимонопольного, антиконкурентного законодавства, тут ми поділяємо позиції з нашими європейськими партнерами, американськими партнерами. І повірте, тут ніяких пробуксовок немає. Ми вже це прийняли в парламенті, і тепер лише мова йде про імплементацію. А наскільки відомо, офіційні перемовини про членство України можуть розпочатися уже цього грудня? А чи є якісь умови, які нам ще треба доробити до грудня? Чи вже в цьому стані, статусі ми вже можемо починати ці перемовини? Ви знаєте, я думаю, що після оцінки Європейської комісії, яка буде в жовтні, да, і, скоріш за все, буде опублікована там в листопаді місяці, ми всі з вами побачимо, що Україна виконає всі ті рекомендації, які отримала, отримуючи статус кандидата до Європейського Союзу. І в грудні місяці ніщо не завадить відкриттю процесу перемовин. У нас тут досить конструктивна співпраця. І, повірте, парламент, ну, якщо говорити про парламент, парламент відпрацював по виконанню цих рекомендацій, я вважаю, на відміну. А якщо вже згадали про парламент, чи можу я вас запитати, можливо, ви привідкриєте трошки, посунете лаштунки, які плани у парламенту на найближчі дні, тижні, які закони чи законопроекти будуть розглядатися важливі для нас? Ну, у нас зараз іде бюджетний процес, тому, звичайно, що зараз пріоритет номер один для роботи парламенту – це бюджетний процес. Ну, всі розуміють, наскільки це важливо, це стосується і бюджету цього року, ще внесення певних законодавчих змін, і, звичайно, бюджет на 2024 рік. І тут важливо, ми мали спілкування, от я сьогодні мав дві зустрічі з нашими міжнародними партнерами і різними, що і вони теж розуміють, що для того, щоб і втілити ті реформи, які ми самі запланували, і які ми плануємо у співпраці з міжнародними партнерами, необхідні кошти. Тому що Україна витрачає величезну кількість коштів, ну, левову частку, звичайно, що на оборону. А для того, щоб втілювати ці реформи, теж потрібні кошти.
І сподіваюся ж таки і на позитивні результати зі Сполучених Штатів Америки щодо нашої бюджетної підтримки. І, як ви знаєте, є розуміння з боку Європейського Союзу щодо виділення відповідних коштів для підтримки України. Пане Денисе, я вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу. Це Денис Маслов, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Дуже вам дякую. Дякую. На все добре.